Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Тарасом Кутовим. Вітаю вас, пане Тарасе. Вітаю. Пане Тарасе, буквально нещодавно днями ви, експерти, народні депутати і екс-міністри обговорювали питання нетрадиційного газу, питання видобутку нетрадиційного газу на території України. Знаємо, що процес пішов, як то кажуть, підписали угоду між урядом та однією з компаній, яка готова видобувати нетрадиційний газ на території України, але є на сьогодні побоювання, тому що екологи протестують, українці деякі протестують. Тобто, наскільки, на вашу думку, сьогодні перспектива за нетрадиційним газом? Тому що, кажуть, оці всі протести пов'язані із рукою Москви, тому що Росія зацікавлена, щоб ми купували в них газ. Ви дійсно правильно помітили. Є два аспекти. Перший аспект – це економічний і політичний аспект, аспект енергетичної незалежності України. Сьогодні, на жаль, нам не вистачає приблизно 30 мільярдів кубів газу для того, щоб забезпечити внутрішні потреби, потреби населення і потреби промисловості. І ця різниця – це є якраз той політичний тиск Російської Федерації в обличчі «Газпрому» як державної організації на Україну. Сьогодні в Сполучених Штатах Америки, в силу того, що нова технологія видобутку сланцевого газу була винайдена, собівартість газу упала в рази, і сьогодні вартість газу в Сполучених Штатах Америки десь на рівні 110 доларів. І у нас сьогодні багата Америка платить 110-130 доларів, а бідні українці платять 450. Тому ця різниця – це те, за що варто боротися. І мені здається, що будь-який аргумент сьогодні, ви пам'ятаєте, коли у Росії були такі напружені переговори з Україною, зразу у нас виник Північний потік, у них виник, да? Де вони почали фактично шантажувати Україну, що ми підемо в обхід ваших транспортних мереж і так далі, і так далі. Якщо сьогодні у України, в незалежності, у нас навіть ще не до кінця розвідані запаси, якщо у нас сьогодні є можливість мати якийсь додатковий ресурс, ми його досліджуємо, то треба дуже активно це використовувати як в політичних переговорах з Російською Федерацією, так і економічних, і виторговувати для себе кращі умови для нашої держави. А взагалі, якщо повернутися знову ж таки до Сполучених Штатів, сьогодні Сполучені Штати у боротьбі за енергоносії, там, де вони боролися за пошук цього газу, ви знаєте, війни, які відбувалися, багато хто каже, що вони з нафтою і газом так і пов'язані, то сьогодні це економіка, яка переорієнтовується на експорт газу. І сьогодні ті термінали газу, які є в Сполучених Штатах і були направлені на прийом цього газу, вони сьогодні великими інвестиціями, близько 15 мільярдів, сьогодні термінал перебудовується на відправку газу зовні Сполучених Штатів. І хімічні компанії світові, європейські, Bayer, наприклад, велика компанія, вони переносять сьогодні виробництво в Сполучені Штати, тому що ціна газу – це дуже велика складова хімічної промисловості. Друга складова – це екологічна. Звичайно, добробут українців, їх здоров'я повинно стояти без ніяких компромісів на першому місці. Все ж таки це громадська позиція екологічних організацій? Чи, ви знаєте, я думаю, вона поєднана, я зараз поясню. Якщо поглянуть на те, як це відбувається в Сполучених Штатах Америки, той рівень безпеки, той рівень екологічної безпеки, який там присутній, то я думаю, що насправді немає якихось ризиків для України з приводу того, як це відбувається в Сполучених Штатах, якщо тільки у випадку це буде от так, як воно є в Сполучених Штатах, трансформовано і зроблено в Україні. Нас можуть зекономити. Але найбільший ризик, мені здається, в цій ситуації – це ми самі. Тобто ясно, що великі компанії, вони, звичайно, принесуть сюди свої стандарти якості, але дуже буде багато субпідрядників, що добре для того, щоб були робочі місця і так далі для українців. Але чи зможемо ми забезпечити ті стандарти якості, які сьогодні існують в Сполучених Штатах? І тут от є проблема. Я думаю, що проблема друга найбільша – це проблема води, оскільки використовуються технології гідророзриву і великі обсяги води заходять в земну кору, використовуються там, ясно, що забруднюються якимось відповідним чином, але в Сполучених Штатах майже 95% цієї води тут же очищується і повторно використовується, тобто вона на циклі просто рециркулюється. Чи буде це у нас так в Україні? Дуже хочеться, щоб воно саме так і було. І саме це повинно бути невід'ємною частиною тих контрактів, які ми будемо підписувати. Наприклад, там планується контракт з компанією «Шеврон». Треба бачити, що… Шелом вже підписали контракт. З Шелом є проблема публічності. Тому що Шелом контракт підписаний, здійснюється вже аналіз обсягів родовищ, які вони там досліджують. Але, на жаль, контракт сам по собі є засекреченим.
І дуже багато з цього контракту ми не знаємо. На жаль, і я сподіваюся, що це буде предметом публічності обов'язково. І я думаю, що це буде одна із вимог перед підписанням другого контракту. Нам дуже би хотілося, особливо опозиційним партіям сьогодні в парламенті, перед своїм виборцем розказати, які насправді є умови співробітництва з тими іноземними компаніями. Ну і, звичайно, другий аспект. Ясно, що є економічні, екологічні побоювання. Вони нівелюються тими технологіями, які сьогодні існують, але паралельно, звичайно, «Газпром», як одна з потужних компаній Російської Федерації, яка володіє фактично контрольними пакетами в усіх потужних медіахолдингах, ясно, що вона використовує це як важель впливу екологічний. Дійсно використовує на ситуацію. Ну, звичайно, використовує. Ну, у нас було б недоречно думати, що така велика компанія, яка сьогодні шукає ринки збиту, не буде впливати на ситуацію. Тому що я повернуся до ціни. Сьогодні Україна споживає $450, а є газ, який в вартості $110 в Сполучених Штатах. А в українських умовах так само $110 от, за попередніми? Я думаю, що собі вартість може варіюватися, але я не думаю, що вона може варіюватися в розмірі в 5 разів дорожче. Правда? Це може бути, ну, нехай 50-60% дорожче, ніж в Сполучених Штатах. Можливо. Да? Я не експерт з технологічних аспектів видобутку сланцевого газу, але я не думаю, що дуже велика може бути розбіжність ціні. Так от, якщо порівняти ціну, по якій сьогодні споживає Україна, і навіть додати до ціни американської вартість транспортування у жиженому вигляді на наші будівництво терміналів і так далі, то все рівно ми виходимо на іншу ціну. І тут дуже важливий є аспект. Аспект якраз газотранспортної нашої системи. Тому що Україна як ринок – великий ринок, але великий ринок, значно більший ринок – це Європа. І американські компанії, коли вони свій газ або український газ, який вони будуть видобувати, захочуть продавати, а ми, звичайно, як українці, захочемо мати нижчу ціну, то основний ринок збуту для видобувних компаній – це, звичайно, буде Європа. І нам треба мати цю мережу для того, щоб цей газ мати можливість поставити в Європу і отримати там достойно це за нього ціну. Це забігаєте занадто далеко? Ну, знаєте, на те є політика, щоб думати на 3 кроки вперед. Стратегічне мислення, воно в цих речах насправді важливіше, ніж тактичне, на мою думку. Пане Тарасе, от відносно соціального аспекту видобутку сланцевого газу, скільки, от якщо є такі підрахунки, зможуть українці знайти роботу, тому що на сьогодні питання влаштування на роботу ну, одне із і важливих, тому що я думаю, що це дуже великий ресурс. Мені важко сьогодні сказати в кількості тисяч людей, які будуть працевлаштовані. Одне можна говорити, що там, як правило, достойні заробітки раз. Друге, це буде залежати від кількості свердловин, які будуть діяти, які будуть розвідуватися і так далі. Але я можу сказати на прикладі Сполучених Штатів. За минулий рік від видобутку сланцевого газу, від цієї газлузі, тільки отримано податків для держави $31 мільярд. $31 мільярд – це два бюджети утримання НАСА, космічної агенції, яка здійснює дуже великі сьогодні інвестиції в космос. Тому якби цього сегменту економіки не було, то таких би надбань, скажімо так, в податкову систему так само не було. Це перше. Друге, безробіття внаслідок і за рахунок сланцевого газу в Сполучених Штатах кожен рік зменшується на 0,8%. Це в такій великій країні, як Сполучені Штати. І вони з 7,8% планують зменшити безробіття до 5% саме за рахунок розвитку сланцевого газу. Я думаю, що на масштабі такої надекономіки, як Сполучені Штати, це має вплив. Я думаю, що на масштабі країни, як Україна, це буде мати теж дуже великий вплив. Але я з вами погоджуюся, і це дуже важливо говорити, що в першу чергу ми повинні думати про громадян в соціальному аспекті, але також в аспекті екологічному. Але я тут дуже невеличку ремарку зроблю. Це комплекс явищ і подій. У нас 6 мільйонів українців поховали за роки незалежності, у нас сланцевого газу досі близько немає. Люди помирають, і екологічні проблеми існують не тільки з сланцевим газом. Вони існують із звичайним видобутком нафти і газу, вони існують із точки зору користування водними ресурсами, із точки зору видобутку вугілля, цінних металів і так далі. Тому у нас екологічний спектр проблем, він дуже широкий. І сланцевий газ тут, знаєте, один в списку, і я думаю, що з тими технологіями, які можуть бути, він не буде навіть мати якогось такого значимого впливу на ситуацію. Чи не вважаєте ви, що в плані просто інформування населення у нас є прогалина? Тому що
Ну, все кивати на Москву і казати, що все проплачують сьогодні через західні засоби масової інформації. Я вважаю, що в цьому є велика дуже прогалина, і під час нашого візиту я наголошував в цьому на всіх зустрічах, які мали рівень урядового значення і рівень зустрічей з компаніями. Дійсно, сьогодні компанії, які планують свою діяльність в Україні, не є настільки активними, щоб розкривати інформацію, популяризувати цю інформацію і доносити максимум деталей до людей, які сьогодні живуть в Україні, в тому числі до екологічних організацій, захисних організацій. Це повинно бути широке масове застосування цього. Цього, на жаль, немає. От ця діяльність є з боку наших конкурентів, оскільки вони, конкурентів я маю на увазі у видобутку газу, да, у Росії сьогодні газу цього більше, вони борються за ринок збиту. Україна для них – це дуже великий ринок збиту. Україна платить сьогодні найвищу ціну за газ в усій Європі. Ніхто не платить, німці багаті не платять такої ціни, тільки українці. І це питання треба вирішувати. І вирішувати з різних сторін. Сланцевий газ і його видобуток – це лише один напрямок, який треба сьогодні використовувати, для того, щоб мати кращі умови для українців. Пане Тарасе, вперше про перспективу видобутку сланцевого газу на території України ми почули, по суті, 2 роки тому в Давосі глава української держави порушував це питання. Через 2 роки було підписано угоду з компанією Shell. Вже кажуть, що ми отримуємо за 5 років. Ви кажете, що треба дивитися в майбутнє на 15-20 років, використовувати газотранспортну систему України. Що маємо на сьогодні? Тому що я знаю, що поки що маємо такий трошки невдалий досвід видобутку. Наскільки я знаю, сьогодні досліджена одна свердловина компанією Shell. Я не знаю точно технічні показники, але, здається, в ній газу немає в тих дебатах, які очікувалися. Здійснюється, здається, дослідження другої свердловини. Тобто цей процес, він масштабується, він, знаєте, набирає обертів в тому числі з точки зору наробки технологій, взаємодії з громадськими організаціями, взаємодії з державними органами, Міністерством екології, геологорозвідувальних служб і так далі. Тобто напрацьовується якийсь механізм взаємодії. Я думаю, що це повторює так само і американський досвід, коли спочатку динаміку, якщо дивитися розвитку свердловин, то вона зростає, знаєте, геометрично, а не лінійно. Тобто напрацьовується досвід, є успіхи, і ці успіхи, звичайно, тоді потім масштабуються на рівень тих родовищ, які є. Тому це не швидкий процес. І коли ми говоримо про сланцевий газ, це не значить, що через рік, через два у нас все буде в свердловинах і так далі. Ми говоримо дійсно, що це перспективи 2, 3, 4 до 5 років. І тому я і сказав на початку нашої розмови, що дуже важливо політично це так само використовувати в переговорах, розуміючи, що у нас є цей важіль, і його кожен день уже сьогодні треба використовувати, щоб уже сьогодні мати кращий результат. Ви сказали про те, що, ну, як зустрічали українську делегацію, як ви там вивчали досвід видобутку сланцевого газу в Сполучених Штатах Америки. От хотілося просто почути з того боку, як вони сприймають державні гарантії, зокрема від Кабінету міністрів, наскільки вони готові прийти і дійсно розпочати реальну роботу, тому що є угода, одна є, наступна, чекаємо її підписання. То є зауваження, можливо, до Кабміну? Чи дійсно були, ну, серйозні гарантії від України? Знаєте, я не знаю цих деталей, що стосується гарантій. Мені здається, що там немає державних гарантій як таких. Є інвестиції з боку іноземної компанії, це Shell чи Chevron. І є угода про розподіл продукції. Тобто іноземна сторона здійснює інвестиції, здійснює за власний кошт буріння, видобуток і так далі. І потім здійснюється розподіл продукції між державою Україна і видобувальною компанією іноземною, про які ми сьогодні говоримо. Тобто там більше принцип такий. Але, на жаль, я ще раз повторюся, у нас немає деталей цих договорів, і ми дуже цим стурбовані. І ми будемо вимагати, щоб більше було публічності в цих питаннях. Навіть не більше, а значно більше. Я розумію, що є якісь комерційні моменти, які можуть бути небезпечними з точки зору, в тому числі, і переговорів з «Газпромом», і їх не потрібно відкривати. Це питання ціноутворення, це питання там потенційних обсягів видобутку, динаміки цих видобутків. Да, це може бути предметом державної таємниці, але переважна більшість моментів повинна бути публічною, повинна бути відома українцям. Зрозуміло. Дякую вам за розмову, дякую вам за те, що прийшли. Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Тараса Кутового. Залишайтеся з нами, на все добре.